Раді вітати таких високих гостей у нас на територіальній громаді. Дякую за запрошення, у вас тут дуже симпатично. Минулого тижня на Закарпаття прибув екс-міністр закордонних справ України. Коротким історичним екскурсом зустрічали Павла Клімкіна освітяни Великолазівського ліцею. У нас був такий граф Добо. Угорці дуже добре його знають. Він мав свою невеличку армію і він розбив турецьку армію, яка йшла, турки, які захопили. Сам зі своєю армією? Зі своєю маленькою армією. Ті, що турки залишилися живі, він їх тут поселив у Лазьких лісах і вони видобували корисні копалини. Згодом відвідали пам'ятку архітектури – дворецький палац родини Плотині. Нині тут діти займаються позашкільними гуртками. Колишній міністр закордонних справ України каже, вражений дитячими роботами. Та й, власне, тим, що нині 125-річний палац використовують з користю. Тобто ви міняєте їм програму? Так, у кожного є своя програма, вони там мають свої. Ну, в образотворчу ми не лише малюємо, ми і ліпимо. Тут можете подивитися наші такі, ну, деякі роботи, вони практично все забирають додому з собою. Мудре. Хочуть похвалитися батькам своїми здобутками. Відвідали ліцей, кабінети, в яких навчаються учні. Згодом поважні гості відправилися не за стіл переговорів, а у задній двір школи. Прийшли сюди варити гомболевеш. У нашому то грибовий супчик, але по-венгерськи то йде гомболевеш. Гомболевеш. Будемо. Цибуля, морква, гриби, паприка, сало, сир, а ще вершки та масло. Розклали вогнище і екс-міністр приступив до готування. Не будемо паприку? Але кажіть, скільки? Скільки фахівців надають на то? Я думаю, дати 3 столові ложки, бо в нас котілок досить такий немаленький. Я теж думаю, що маленько, можна. Ще буде як половини. Давайте я буду кидати. Я люблю. Я так люблю спеції кидати. Павло Клімкін прибув на Закарпаття із робочим візитом. Зокрема, відвідав конференцію «Реопен Закарпаття». Каже, говорили про розвиток регіону, а у Великі Лази приїхав, аби відчути особливість краю на собі. Конференція велика про Закарпаття, про те, яке місце Закарпаття займає в Центральній Європі, в Європі. Сьогодні зранку почали говорити, зараз продовжимо ввечері. Але на конференціях сісти я то не можу. Я обов'язково маю зникнути хоча б на годинку до людей. От тут дуже вдячний до школи, до ліцею. Гомболевеш, зізнається, готує вперше та обіцяє бути смачно. Перший раз в житті. А на ватрі, де ще з таким настроєм, де ще з такими майстрами, я ж підмастір'я, де ще під наглядом всіх, хто варив вже 101 раз в житті, ну це насправді натхнення. А я дуже люблю, коли відчуваєш тепло, ну навколо люди, тут ватра, а ще і спеції стільки, я без спеції так аж ніяк не можу. Ну і почекай, такий осінній день, а результат побачимо. Допомагає у приготуванні консул Угорщини Йожеф Бочкаї. Дипломат чесно зізнався, цієї угорської страви ще і не коштував. Я ніколи в житті, я признаюсь, ніколи в житті не готовив. Я зараз наблюдаю, як готують. Я сьогодні гомболевеш. Для мене це інтересно. А готували під музичний супровід. Кілька хвилин і ароматний гомболевеш готовий. Працівники Великолазівського ліцею сподіваються, що такий захід допоможе поважним гостям ще більше переконатися, що Закарпаття не тільки край із прекрасними ресурсами та краєвидами, а й добрими та гостинними людьми.